Отже, всім привіт! Зараз у нас урок математика. Розгорніть, будь ласка, свої підручники на сторінці 130. Сторінка 130. Отже, сьогодні ми з вами будемо вчитись ділити великі числа. Наприклад, як нам поділити 36 на 3? 36 поділити на 3. Такого ми з вами ще не вчили, проте я впевнена, що ви без проблем швиденько зрозумієте це завдання, як нам це робити. Отже, що ми робимо? Ми число 36, наше ділення, розкладаємо на розрядні доданки. Тобто 30 і 6. І поокремо ділимо. Спершу 30 ділимо на 3, потім 6 ділимо на 3 і знайдені результати додаємо. Наприклад, пропоную з вами це записати. Це є номер перший. Декілька прикладів ми запишемо, щоб ви знали, як це записувати. Отже, 36 поділити на 3 дорівнює. Ми 36 розкладаємо на 30 і 6. Так і записуємо. 30 плюс 6, це нам в сумі дасть 36, поділити на 3. І що ж ми тепер робимо? Ділимо спершу 30 поділити на 3 плюс 6 поділити на 3. Дорівнює. Отже, 30 поділити на 3 дорівнює 10. 6 поділити на 3 дорівнює 2 плюс 2. І це дорівнює 12. Зрозуміло, дивимось на наступний приклад. Кажу, ще ми їх зробимо декілька. Наприклад, 28 поділити на 2. Отже, що ж ми робимо? 28 розкладаємо на розрядні доданки. Записуємо у вигляді розрядних доданків, точніше, 20 плюс 8. Дужку закрили, поділити на 2. Отже, 20 поділити на 2. Поділити на 2 плюс 8 поділити на 2. Дорівнює. Отже, 20 поділити на 2 дорівнює 10, 8 поділити на 2 – 4, плюс 4, і це разом дорівнює 14. І наступне я запишу 369. 369 поділити на 3. Зараз ви не записуєте, зараз ви уважно дивитесь, як ми це робимо, і це записувати не потрібно буде. Так? Ви вдома будете робити інші приклади, які ви, власне, їх і запишете. Отже, 369 поділити на 3. Для цього нам потрібно 369 розкласти на розрядні доданки. Це є 300 плюс 60 і плюс 9. І це все поділити на 3. Отже, я перенесу дорівнює. Ділимо спершу. Треба 300 поділити на 3 плюс 60 поділити на 3 плюс 9 поділити на 3 дорівнює. Отже, 300 поділити на 3 дорівнює 100 плюс 60 поділити на 3 дорівнює 20 і плюс 9 поділити на 3 дорівнює 3. І це разом дорівнює 123. Подивились, як ми це записували? Зрозуміли? А зараз можете собі подивитись на номер другий, довідничок. Отже, що це є в довідничку? Власне, показується, як нам треба це ділити великі числа. Так, ось, наприклад, 396 розклали на 396, і тоді поокремо ділили 300 на 3, 90 на 3, 6 на 3, і знайдені результати додали. Отже, хочу зауважити, і власник підручнику вас пише, якщо кожне число розряду ділиться на дане число – це мається на увазі дільник, то все число теж ділиться на цей дільник. Тобто, якщо в нас 30 ділиться на 3, 9 ділиться на 3, то і число 39 теж буде ділитись на 3. А зараз ми перегортаємо сторіночку. Дивіться, 2 дужка, номер другий – 2 дужка на сторінці 131 вам додому. Хто не знає, як розписувати, гортаю сторіночку назад, дивиться сюди в довідничок, тут у вас все докладно написано, розписано. Ось, я тут теж розписувала щойно на уроці, тому заглядаєте або сюди, де я розписувала, або на довідничок, і, власне, обчислюєте ці приклади, розклавши на розрядні доданки. А зараз ми з вами пишемо номер третій. Пишемо посерединці. Номер 3. Отже, теж весь номер ми робити не будемо, лише зробимо з вами половинку. Отже, читаємо перше речення, що в нас пише. Зменш 36 у 3 рази, а тоді збільш у 5 разів. Отже,
Так ми з вами і пишемо. 36. Зменш у 3 рази. Зменш у означає поділити, збільш у означає помножити. Зменш у 3 рази, а тоді збільш у 5 разів. Збільш у 5 разів, як я вже казала, означає помножити в даному випадку на 5. Дорівнює. Отже, 36 поділити на 3. Ми це з вами можемо навіть і усно зробити, розкласти в голові. 30 поділити на 3 буде 10, 6 поділити на 3 – 2, 10 плюс 2 – 12, так? І 12 помножити на 5, це дорівнює, помножити на 5 дорівнює. 10 на 5 – 50, і плюс 2 помножити на 5 – 10, і разом дорівнює 60. Наступне. Зменш 84 у 2 рази, а тоді, перепрошую, зменш 46 у 2 рази, а тоді збільш у 3 рази. Отже, 46 зменш у 2 рази, а тоді збільш у 3 рази. Записуємо. 46 поділити на 2. Отже, це буде 23. Де я взяла 23? Тому що 40 поділити на 2 буде 20, 6 поділити на 2 – 3, разом буде 23. Або давайте запишемо так, 20 плюс 3 в дужках. Так, адже 40, ще раз повторюю, поділити на 2 буде 20, 6 поділити на 2 буде 3. Це вийде так. І помножити тепер нам це потрібно на 3. Отже, 20 помножити на 3, ось 20, помножити на 3 буде 60 плюс 3 помножити на 3 – 9. І разом дорівнює 69. Наступне. 84 зменш у 2 рази, а тоді збільш настільки ж. Дивіться, це речення дуже сформульоване двозначно. Я навіть тут з подругою скидувала їй це і сперечалась. Адже можливі два варіанти. Перший варіант. 84 поділити на 2, так, а тоді збільш на стільки ж, тобто збільш на 2. Ну, це, власне, я так міркую, що потрібно додати 2. Так? Ну, якщо за логікою, давайте разом подумаємо. Зменш 84 у 2 рази. Тобто ми пишемо 84 поділити на 2, а тоді збільш на стільки ж. Ну, в моєму розумінні, збільш на стільки ж, це додай 2. Проте, подруга моя вважає, що треба спершу 84 поділити на 2. І ми отримаємо 42. І тоді 42 додати 42. Те, що отримаємо, збільш настільки ж в її розумінні додати 42. Ну, не знаю, я все-таки притримувалася своєї думки, якщо ви вважаєте по-іншому, або, можливо, ви маєте ідею, чому варто підтримати інший варіант, тому напишіть мені або зателефонуйте, розкажіть. Проте, кажу, я притримуюсь такої думки, тоді збільш на стільки ж, тобто збільш на 2. Тому 84 поділити на 2. Ми 80 ділимо на 2, плюс 4 поділити на 2, ну і плюс 2. Отже, 80 поділити на 2 буде 40, плюс 4 поділити на 2. Це буде 2, і ще плюс 2 дорівнює 44. Наступне. Збільш 16 у 3 рази, а тоді зменш у 2 рази. 16 збільш у 3 рази, а тоді зменш у 2 рази. Тоді поділи 2. Отже, 16, зверніть увагу, що в нас тут пише збільш у, а тоді зменш. Так, навпаки, відповідно, ну, до попередніх речень, навпаки. Спершу множимо, потім ділимо. Отже, 16 помножити на 3. Нам що потрібно? 16 розкласти на розрядні данки. Це буде 10 помножити на 3 плюс 6 помножити на 3. Так? І тоді те, що вийде, ми беремо це в дужки, бо це нам потрібно зробити спочатку. Ми ділимо на 2. Дорівнює. Отже, 10 поділити, помножити на 3 – 30. 6 помножити на 3 – 18. Так і пишемо 30 плюс 18 поділити на 2. Про те, щоб воно спрацювало правильно, 30 і 18 нам треба взяти у дужки. Отже, тепер ми можемо з вами
ділити. 30 поділити на 2. Це буде 15. Хто не знає, де я взяла 15, той може просто розкласти собі 30 на 20 і 10. 20 поділити на 2, 10 поділити на 2, знайдені результати додати, і це, власне, буде 15. Плюс 18 поділити на 2 дорівнює 9, і це дорівнює 24. На цьому ми цей номер закінчимо. Так, я сподіваюся, ви зрозуміли, як це робити. Ми переходимо до номера 4-го. Номер 4 пишемо. Номер 4. Задача. Дивіться, якщо ви це вже дописали, то я буду стирати. Якщо ви ще не дописали, ставте на паузу і дописуйте. Номер 4. Козачки планують розкласти фрукти в ящики по 2 кг у кожний. Скільки потрібно ящиків, якщо вони хочуть розкласти 42 кг яблук, 26 кг груш і 64 кг слив? Склади вираз до задачі. Отже, давайте ще раз. Козачки планують розкласти фрукти в ящики по 2 кг у кожній. Скільки потрібно ящиків, якщо вони хочуть розкласти ось таку кількість фруктів? Для того нам потрібно з вами спершу зробити дії поетапно, покроково, а тоді в кінці ми зможемо з вами скласти вираз до задачі. Отже, вони планують 42 кг яблук розкласти по 2 кг в ящик. В кожний ящик нам треба дізнатися, скільки ж ящиків потрібно. Для того, щоб дізнатися, нам потрібно всю кількість яблук, а це 42 кг, поділити на 2, тому що будемо розкладати по 2 кг у кожен ящик. І ми отримаємо, можемо розкласти 40 поділити на 2 плюс 2 поділити на 2 дорівнює 40 поділити на 2, це буде 20. І 2 поділити на 2 дорівнює 1, пишемо плюс 1, і це дорівнює 21. В дужках це буде ящиків. Так, для яблук. Це буде ящиків для яблук, тобто 21 яблук. 21 ящик потрібен для яблук. Тепер давайте обчислимо з вами і порахуємо, скільки ж потрібно ящиків для груш. Якщо груш було 26 кг, їх знову ж таки розкладали по 2 кг у кожен ящик. Отже, ми з вами навіть можемо зробити це усно. 20 поділити на 2 – це буде 10. І плюс 6 поділити на 2 дорівнює 3. І 10 плюс 3 – 13. Тобто 13 ящиків. І це 13 ящиків потрібно для груш. Третя дія. Тепер обчислимо, скільки ж потрібно ящиків для слив. Для слив було 64 кг. Їх теж розкладали по 2 кг, тому пишемо 64 поділити на 2. І як ми міркуємо, 60 поділити на 2 буде 30. 4 поділити на 2 – 2. Разом буде 32. В дужках ящиків. І це потрібні ящики для чого? Для слив. І тепер четверта дія. Нам потрібно дізнатися, скільки всього потрібно ящиків для цих всіх фруктів. Тому нам потрібно всі ці ящики додати. Ті, що потрібні для яблук, плюс ті ящики, які потрібні для груш, і ті ящики, які потрібні для слив. Отже, 21 плюс 13 – це дорівнює 33 і 33. Перепрошую, заговорилась. 21 плюс 13 дорівнює 34. Так, і 34 плюс 32 дорівнює 66. В дужках ящиків, тобто 66 ящиків потрібно для всіх фруктів. А тепер нас просять записати вираз. Дивіться, ми з вами мали так всі фрукти, і всі фрукти ми з вами ділили по 2 кг в кожен ящик. Як же ж ми можемо записати вираз? Якщо ми всі фрукти додамо, а це є 42 плюс 26 і плюс 64, так, це ми все додали. Якщо ми це все поділимо на 2, ми отримаємо
те саме число, бо ми, власне, будемо покроково 42 ділити на 2, те, що в нас є в першій дії, далі 26 ділити на 2, те, що є в другій дії, 64 будемо ділити на 2, те, що є в третій дії, і знайдені результати додамо, так як тут, і це буде 66 ящиків. Так, і тепер можемо писати відповідь. Скільки ящиків потрібно? Потрібно 66 ящиків. Записали собі це. А тепер ще подивилися на номер 5. Номер 5. І пишемо зошток номер 5 посерединці. Козачок Дзига, це задача, читаємо задачу уважно. Козачок Дзига відкрив кран, із якого за одну хвилину наливається 20 літрів води. І за 8 хвилин наповнив ванну. Після купання він відкрив зливний отвір, у який вся вода витекла за 4 хвилини. Скільки літрів води витікало за одну хвилину? Отже, якщо робити знову ж таки потрошки, покроково, то все буде дуже легко. Дивіться. Читаємо задачу ще раз. Козачок Дзига відкрив кран, з якого за одну хвилину наливається 20 літрів води. Так, одна хвилина – 20 літрів води. За 8 хвилин він наповнив ванну. Тобто, якщо за одну хвилину наливалось 20 літрів води, чи можемо ми дізнатися, скільки літрів води було у ванні, якщо ми знаємо, що козачок ванну наповнював 8 хвилин? Так, звичайно, можемо. Якщо за одну хвилину 20, то за 8 хвилин що нам треба зробити? 8 хвилин, так, помножити на 20. 8 помножити на 20. Отже, і це дорівнює, ми з вами знаємо 160. В дужках пишемо літрів. Так, це кількість води у ванні, тобто об'єм ванною. Ну, але давайте напишемо. Кількість води у ванні. Так. Крапку скажу. Друга дія. Після купання, читаємо далі, він відкрив зливний отвір, у який вся вода витекла за 4 хвилини. Скільки води було? 160. І вона витекла за 4 хвилини, так? Скільки літрів води витікало за хвилину? Тобто, вода витікала швидше, ніж вона набиралась, так? І ми знаємо, що вона витекла за 4 хвилини, а води було всього у ванні 160. То якщо води було 160 і витекла вона за 4 хвилини, чи можемо ми дізнатися, скільки літрів води витікає за хвилину? Так, якщо ми 160 поділимо на 4, і ми з вами отримаємо 40 літрів. Літрів крапочку ставимо. Так, 40 літрів витікає води за хвилину. Тому ми з вами можемо написати вже відповідь. Відповідь, дві крапки, ще раз читаємо запитання, скільки літрів води витікало за одну хвилину. Отже, пишемо 40 літрів води витікало за одну хвилину. Записали. Тепер перегорніть, будь ласка, свій підручник на сторінку 132 і погляньте на номер 8. Цей номер вам теж буде додому. Обчисли за діями у стовпчик. Тобто, вам потрібно робити стовпчики. Але як ви робите? Ви переписуєте приклад. Пишете дорівнюю. Залишаєте там вільне місце. Тоді знизу пишете два стовпчики. Те, що в другому стовпчику ви отримаєте, записуєте сюди до дорівнюю. Потім з нової лінійки знову записуєте цілий приклад. Пишете дорівнюю. Залишаєте вільне місце порожнє. Так. Знизу записуєте два стовпчики, тоді що ви, те, що отримаєте, і записуєте після дорівнює. Отже, а на сьогодні урок закінчено. Я бажаю вам успіхів і гарного дня. Всім па-па!